А от Лавров збирається летіти на зустріч ОБСЄ через Болгарію. Посол Росії Леонора Мітрофанова заявила, що нібито отримала на це дозвіл від болгарської влади. Про це пише пропагандистське видання ТАСС. Офіційно болгарське відомство поки не коментувало ситуацію, адже минулого тижня уряд Північної Македонії, де й буде відбуватися зустріч ОБСЄ, схвалив проліт над своєю територією суден країни-агресорки. До складу російської делегації, окрім Лаврова, входитиме ще близько 80 людей, це його лікар, охорона, технічний персонал, журналісти та речниця МЗС Російської Федерації Марія Захарова.